Про стан обласних доріг та способи фінансування ремонту дивіться у сьогоднішньому випуску. Платіжки за енергію з новими реквізитами. Люди намагаються перевести гроші зі старих рахунків. Доброго ранку! На годиннику 8.30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Миколаївській обласній державній адміністрації відбувся брифінг «Тема дороги». Заступник голови облдержадміністрації Валентин Гайдаржи розповів про стан обласних доріг державного значення. В 2019-му субвенції з держбюджету на миколаївські дороги складатиме близько мільярда гривень. В пріоритеті – дороги, які сполучають населені пункти з обласним центром. З інших джерел фінансуватимуть ремонт та утримання доріг, які ведуть до опорних шкіл та сільських амбулаторій. В общей сумме это 976 миллионов, предусмотрены они на... В загальній сумі це 976 мільйонів. Передбачені вони 500 мільйонів на ремонт дороги Н-14. Планується виконати роботи по території населених пунктів Водяна-Лорина, Лосіяцьке і з'єднати ці два населених пункти. Приблизно 14 кілометрів. На сьогодні вже є проекти експертиз, проведені були торік договори на 378 мільйонів. Жителі Миколаєва скаржаться на черги у відділеннях Миколаївської енергопостачальної компанії. Отримавши платіжки з новими реквізитами, люди намагаються перевести свої гроші з рахунків попереднього постачальника «Миколаївобленерго». Ніякого порядку. И вообще, они не имеют представления организовать свою работу. И сейчас окна должны все работать. З п'яти віконець працюють три. У приміщенні відділення понад сотню людей – фізичних осіб. Прийшли перевести переплату з рахунку АТ «Миколаївобленерго» на нові розрахункові рахунки у Миколаївській енергопостачальній компанії. Справа в тому, що після розділення ми і «Обленерго» – це юридичні два незалежних підприємства, тому зробити перерахування залишкових коштів без участі споживача на наші рахунки – це неможливо. І це є основною причиною незручності, бо споживачі, у яких є переплата перед АТ «Миколаївобленерго» на 1 січня, вони повинні звернутися до відділень АТ «Миколаївобленерго», провести звірку рахунку, де буде визначена саме сума переплати, потім написати заяву щодо повернення цих грошових коштів на картки, які відкриті в банках, в банківських установах. І після вже подання заяви ці кошти будуть повернуті на картки безпосередньо споживачів, подальшому вже ці споживачі повинні гроші перерахувати на нашу компанію, якщо це є заборгованістю за січень місяць. Черги утворились і у відділенні, де обслуговують юридичних осіб. Раніше ми звітували, не знаю точно адресу на Пограничній, але там не було ніколи таких черг. Там ти приходив максимум півгодини, ну годину постояв і отримав всі рахунки і пішов їх оплачувати. Ось зараз нас розділили просто дві компанії електропостачання. Та розподіл ось зараз через це ми стоїмо в такій черзі, щоб отримати нові рахунки. Це взагалі незручно, ось таку чергу вистояти, ми не знаємо, скільки ми тут простоїмо. І витратимо просто свій робочий час на це. Це 5 годин треба було в черзі стояти, щоб отримати рахунок. Не продумано. Всі організації з усіх районів зігнали ось сюди. І кожен представник бухгалтер чи голова якогось суспільства. Тут повинен стояти 5-6 годин в черзі, щоб взяти ось цей папірець і заплатити їм. Це гроші, щоб вони отримували шалені заробітні плати. По обіді в коридорах та на дверях установи з'явилось оголошення з пропозицією громадянам звернутися в інший день. Для кожного району свій. По-перше, ми розподілили споживачів на групи, саме по місту Миколаєву, споживачі, які розташовані в центральному районі. Ми їм пропонуємо звертатися безпосередньо до нас 5 числа, споживачі Заводського району на 6 число, що приходили, споживачі Інгульського району на 7 число. При цьому штрафні санкції, які можуть виникнути внаслідок того, що ми не своєчасно дали рахунки, застосовуватися не будуть. Тобто всі споживачі повинні, тим паче до
кінця тижня все ж таки отримати рахунки і розрахуватися вже після отримання рахунків, так як це передбачено умовами договорів. Директор Миколаївської енергопостачальної компанії Валентин Лінченко, аби уникнути черг, пропонує споживачам електроенергії створювати та користуватись власним кабінетом на сайті компанії. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30. А у студії нового дня продовжує кипіти робота. Наші ведучі Тетяна Макушева та Ірина Федоровська підготували для вас ще декілька цікавинок. Тож залишайтеся з нами.